Завершити ремонтні роботи в Одеському академічному музично-драматичному театрі імені Василя Василька планують до 24 серпня. Про таке розказала його директорка Юлія Пивоварова. За її словами, кошти на відновлення приміщень театру виділили з обласного бюджету, а на реставрацію фасаду будівлі – із державного. Детальніше у нашому сюжеті. Вранці у гримерному цеху театру працював завідувач постановочної частини Ігор Гершун. Чоловік складав інвентар, який напередодні винесли будівельники, аби розпочати ремонт у приміщенні. Каже, у цеху планують покласти плитку на підлогу, замінити шпалери та поставити нові вікна. Ми провели демонтаж мебелі старої. Вот, тут буде знаходитися зеркала, тут грим столи. Вот. Здесь будут шкафы для париков, для различной грим-утвари. Уберутся эти леса, которые стояли на протяжении 12, а то и 15 лет. Вот. И мы увидим наконец-то то здание, которым оно было раньше, тот фасад исторический, вот, очень красивый. То ну, эмоции просто... бешеної радості. Ремонтно-відновлювальні роботи проводять на усіх поверхах театру. Зокрема, будівельники реставрують парадні входи, розказала директорка Юлія Пивоварова. Вже ведуться роботи у нашому репетиційному залі або сцені 38, на яку в нас йдуть маленькі вистави маленького формату. Вже розпочалася робота в гримерках, ведуться роботи у вхідній групі в театр, робимо туалет для людей з особливими потребами. Сьогодні якраз замінюють вікна в грецькій залі. Я все ж таки сподіваюся, що театр у нас буде починатися справді з гардеробу, тому що має стати взимку тепло в театрі, і наші глядачі не будуть вимушені сидіти у пальто або у шубах. На першому поверсі робочі розбирали мармурові сходи. Під каменем не залишилися бетонної опори, розказав будівельник Денис. Каже, у подальшому плити мають відновити чи замінити. Мрамор крепкий, стойкий, вот, он даже целый, в принципе, и в нем трещин как бы не особо много. Но видите, что внизу происходит? За счет времени, за счет, ну, оно уже все как бы, все. Оно свое отработало, отжило. Достаточно всего лишь отреставрировать трещины, разделать их, зашпаклевать красивенько, это все закрасить, перекатать в три слоя. Очень красиво получается. На час ремонтних робіт у театрі не проводять жодних вистав. Близько 50 акторів наразі знаходяться у відпустці. На сцені не репетирують. До початку нового сезону, який відкриють 24 серпня, на основній сцені театру планують замінити завіси, зробити ремонт у глядацькій залі та поставити нові крісла. Зазначимо, кошти на реставрацію приміщення Одеського академічного музично-драматичного театру імені Василя Василька виділили з обласного бюджету. Фасад відновлюють в рамках державної програми «Велике будівництво». Ксенія Дружиніна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі ми намагаємося отримати коментар щодо вартості робіт у приміщеннях театру від прес-секретарки обласної державної адміністрації Олени Новічкової.